Гранати, міномети та патрони періоду Першої та Другої світових війн часто доводиться знешкоджувати піротехнікам. Більшість вибухівок залишаються активними, тож натрапивши на небезпечну знахідку, варто знати, як з нею поводитися. В жодному разі не варто взагалі чіпати любі боєприпаси, але якщо людина вже взяла до рук, то в такому самому положенні, в якому вона взяла, в такому самому потрібно положити її назад на землю і огородити місцевість, викликати на 101 або 102 працівників. Студенти розповідають, і до навчань були обізнані з правилами безпеки, однак під час лекції почули нову і корисну інформацію. Відвідуючи багато нових місць, потрібно бути обережним, дотримуватися правил безпеки, поведінки, не брати в руки незнайомих предметів і при знаходженні якихось незнайомих речей звертатися в органи безпеки. Михайло знає про снаряди не тільки з лекцій. Хлопець кілька разів натрапляв на небезпечні предмети. Ми десь знайшли 5-7 гранат, вроді протитанкових, такі круглі і такі, що кидати старі. І, коротше, ми спочатку подзвонили на сільраду, вони викликали наряд, МНС, оточили територію. Згадали під час лекції і як діяти під час пожежі, зокрема, як правильно користуватися вогнегасником. Рятувальники нагадують, дотримання елементарних правил пожежної безпеки та правильне поводження з вибуховими предметами допоможе уникнути лиха та захистити себе.